Деінституціалізація, або просто ДІ – це про невиліковний для більшості покинутих дітей синдром сироти. ДІ – це про реформу дитбудинків, які на сьогодні забезпечують виховання майже 107 тисяч маленьких українців. Найстрашнішим в цій цифрі є те, що лише 8% з них – сироти. Вочевидь, решта стали непід'ємним баластом для тих, хто їх привів у цей світ. Коли ми в інтернат поступали, нам всім ставили діагноз. Тому думають, що я неадекватна мама. Вероніка говорить, для таких, як вона, життя в сиротинці більше схоже на рабство у пеклі. Мені було 15 років. То огород пропалю кому-то, якоїсь бабушки, то козочку вигалюю, то подаю. І люди хоч як-то платили, хліб, курочку мені приносили домашню. І все, у мене госпіталь забирав собі домой. Ви, говорю, заробляти можете. А я говорю, сирота, я йду как-то зарабатываю. Воспитатель потом меня за это взял и подстриг под казачка. Выставили на улицу на колени, на камни. Я там стояла голая. Люди проходили, сміялися. Чи дійсно усе було так, як розповіла 22-річна жінка, невідомо. Інтернат залишився на непідконтрольній території. Ніка говорить, була впевнена, свою міру лиха вичерпала тоді в стінах сиротинця. На жаль, доконаним фактом цієї історії є те, що залишившись сам на сам, без свідомого розуміння азів статевого виховання і материнства, колишні сироти провалюють головний екзамен життя на відповідальне батьківство. Отож, подушки в інтернатах завжди повні дитячих сліз. У меня были мужья первые, так доверилась им, и они были неблагополучные. Сергей зовут Чербаков, у него есть квартира, он меня избивал, мне кожу перешивали на лице. У меня когда от наркомана дитё родилось, я его отдала в детский дом по своему желанию и Люду старшу, чтобы не травмировать. Невдовзі крапку на її жіночому щасті, переконує Вероніка Ізмайлова, поставила волонтерка Діана Макарова. Каже, саме вона переконала у тому, що чоловіки поруч із нею їй не пара. А на таких, як ми, сиротах, наживалася. Зробив добро, тікай чим далі. Саме так Діана Макарова пояснює відмову коментувати нам історію сироти Вероніки. У них є ідея фікс потрапити в телевізор. І ще одна фішка. На всіх, хто їй колись допомагав, Вероніка пише заяву в поліцію і прокуратуру. Через це пройшла і я. Від Вероніки відвернулися усі, хто їй допомагав. У неї досить непростий психічний стан. Я вам не рекомендую. На ній погорів не один журналіст. І ще одною добродійкою в житті Вероніки, говорить волонтерка, була Вікторія Федотова. Каже, саме її Дім Рукавичка прихистив кілька років тому вдруге вагітну сироту. А невдовзі після пологів, прихопивши немовля, Ніка, каже, втекла слідом за новим коханням Дмитром. Дмитро до тієї ж рукавички підкинув своїх рідних дітей. Заради Вероніки чи заради свіжих виплат на малят. Вони поїхали Україною. Скрізь, де зупинялися, вимагали не роботи, не дітсадка для дітей, а квартиру. У них ідея фікс, що держава повинна дати їм квартиру. Звинувачення волонтерки позбавлені логіки, каже, на таке Дмитро говорить, якби жив на дитячі гроші, не залишив би малих у волонтерів. Втім, аліментів кровиночкам він не платить і участі у вихованні їх теж не бере. Можливо, тому що сам виріс з сімома братами, а ще має 4 сестер і безвісті зниклу матір. Ми для того, щоб водити машину, проходимо курси, здаємо екзамени. Для того, щоб по своїй спеціальності працювати, да, ми там вчимося як мінімум 5 років, здаємо госекзамени, пишемо дипломні роботи, тобто ми вчимося цьому. А створювати сім'ю, створювати відносини нас не вчить ніхто і нігде. В кращому випадку ми бачимо приклад батьків, і він далеко не завжди позитивний. У пошуках кращої долі пара об'їхала пів України. Виявляється, щастя шукали і на території РФ. Там Вероніка народила 3-ю дитину. Такий вояж пара пояснює відсутністю допомоги держави і офіційного заробітку, якого, втім, родина знову повернулася шукати на Київщину. З Херсона відправляли в Київ, з Генічеська в Запорожжя. Ну, тобто, також відповідали, що переселенцям не допомагаємо. От там є модульні міста, йдіть туди, прийшли в модульні ці міста, кажуть, міст немає, там крыши текут, никто не спонсирует, негде вас девать. Жена была зарегистрирована как внутренне перемещенная особа в месте Боярка. Чиновники зі служби у справах дітей радять нам шукати корінь проблеми цієї родини в площині того самого синдрому сироти, тобто їх впевненості, що кожен, хто виріс у колі сім'ї перед ними, завинив.
Дім милосердя на території проживали храма Спасителя. Ми їм провели довідки переселенців, щоб могли оформити виплати соціальні. Вони пожили в нас і в лютому місяці зібралися і поїхали, нікого не повідомивши. Аж потім соціальна служба знайшла село Заброда Богодухівського району. Пожили і поїхали в невідому напрямку. У 2015 році, в листопаді місяці, нам телефонує поліція, що так і так сім'я Ізмайлових знаходяться в Боярці. Петро Вдовиченко теж опікувався Ізмайловими. Говорить, подружжю з дітьми взимку 19-го не вдалося оселитися за місцем реєстрації Вероніки через зухвальство рейдерів. Я бачу документ, який свідчить, що за цією адресою Вероніка Ізмайлова з двома дітьми має постійне місце проживання. На цій території, яка належала Боярському християнському центру «Надія», 2 роки тому назад частину майна, будівлі, землю шахрайським шляхом, підробивши документи, печатку, відібрала бандитське угрупування. Вони діють під виглядом релігійної організації. Храм Спасителя на чолі з Коць Романом Зіновійовичем. Була відкрита кримінальна справа, доля її невідома. Нашому приїзду на Соснову 2 геть не по-християнськи не раді. Чи була у вас він тут родина? Він знімає. Скажіть, щоб він не знімав. Я зараз визву відповідні служби. Встановлено підробний підпис. Про це ви теж не будете говорити? Ви, будь ласка, можете це в відповідних службах вияснити? Все, щасти вам. Я не жартую. У свої 80 Людмила Мішана впевнена, що саме безкарне шахрайство позбавило родину Ізмайлових даху над головою, наслідком чого стала розлука батьків з дітьми. Там ще ж новий там директор міста Мішана Людмирівна став карповець Анатолій Кузьмович. Вони всі бояться, тому що у них документи не в порядку. Вони робили фальшивих документів, вже там інститутом перевіряв, говорить, що це підділка. За її спиною шокуючий напис звинувачення у педофілії того самого Петра Вдовиченка. Пані Людмила говорить, це спосіб інформаційного кілерства, такий собі фірмовий знак вірян спасителів. Ті, хто захватили лагері, то Скотс, карповець. І вони назвали його педофілом, написавши на вашому будинку? Да. Лучший з лучших чоловіків, який не боїться правду говорити. І він везде пише правду, що случилось, і вони його ненавидять. Ми так сталося, що розбитим стекло. Вже я 8-е стекло должен міняти. Це, в общем-то, значительний ущерб на моїй машині. Відстоювати правду, говорить пан Петро, для нього справа звична. Нині шкодує, що того дня, коли відбирали дітей, його не було поруч. Я бачу Вероніку у сльозах. Вона мені пожалілася, що її вдарили в живіт, що там руку зламали, коли вона не хотіла віддавати діточок. Навіть якщо це законне рішення, чому таким шляхом воно виконується? Вероніка поводила себе неадекватно, перевертала столи, била в двері, кидала каменем в сторону служби. Поліцейський її ж дитину від цього каменя з собою прикривав. Те, що вона заявляє, що їй зламали руку, у нас проводилась з даного приводу внутрішня перевірка, в неї був просто ушиб. Чиновники зі служби у справах дітей переконують, діяли по букві інструкції. Ми приїхали вже в лікарню. Мама дитини гола, дитина грязна, недоглянуті діти. Вони ходять, знімають, мама робить відеосйомку, що в лікарні бруд, смітні. Вибачте, вона довела до нервового стану медперсонал лікарні. Відповідно до цього ми дітей передали до Київського обласного будинку дитини, місто Боярка. Мамі неодноразово ще запропонували, ми вас передамо, мою сім'ю, центр реабілітації. А батько влаштується, буде працювати. Вони від цього відмовилися. Писали во всі інстанції обращення, сьогодні останнє обращення написали по правам чоловіка. Вони дітей забрали. Тільки із-за того, що нам жити нігде. В ювенальній превенції впевнені, трьом маленьким Ізмайловим в будинку дитини краще, ніж з рідними батьками. Вони хочуть забрати, їм служба повідомляє, що їм треба знайти житло, скласти акт обстеження житлово-побутових умов, і вони можуть забрати дітей. Чому вони цього не роблять, не знаю. У вас є будинок в Донецькій області, ви поїдьте, будь ласка, і зробіть там акт обстеження, куди ви будете забирати цих діток. Ви розумієте, що в них житло на непідконтрольній Україні території? Воно що, має українським чиновникам привезти довідку з ЛДНР? Поки діти знаходяться у вас, вони не отримують грошей, допомоги на них. Звичайно. Гроші йдуть дітям на книжки зараз, при народженні там 10 тисяч, а потім 800 чим-то гривень кожен місяць іде на книжку. То раз ми їх не посилали. Ви нам раз у місяць телефонують, ми йдемо туди. А другий місяць ми йдемо туди. Через півроку почнеться процес позбавлення батьківських прав. Тобто 2 місяці залишилось? Так. Да. Уже вони так себе прославили на території нашого району, що їх ніхто не візьме.
Колишня учасниця служби порятунку нині розмірковує над тим, аби допомогти родині житлом. Чи є ризики у добродіїв? Якщо ви передаєте в оренду тимчасову своє приміщення житлове, то, звичайно, бажано заключити договір. Да, договір може бути як просто письмовий, так і, звичайно, нотаріально завірений. Але це не врятує вас від того, що якщо особа не буде бажати після того виселитися з цього приміщення, то ви можете потім звертатися лише до суду, да, це буде довгий процес, ви можете лише просити про примусове виселення. Протидія діяльності чорних нотаріусів. Ми звертаємо увагу Міністерства юстиції на ситуацію з центром «Надія» у Боярці, правоохоронців на причетність згаданих в етері осіб до ймовірного шахрайства. І головне, пам'ятаємо, чужих дітей не буває, їх щасливе дитинство залежить від кожного з нас.